Перед засіданням сесії міської ради заслуховували депутатські звернення. Жителі мікрорайону Загребля скаржаться на забруднення повітря від роботи лісопилки. Віктор Дорошенко озвучив прохання смілян щодо проведення відповідних заходів. Там здійснює діяльність, вроді як три фірми. Це такі ТОВ «Рінг Мейнстрім», ТОВ «Смілянський ЛТК» і ТОВ «Солтор». Звернення полягає в наступному, що дане підприємство займається переробкою деревини, чим зашкоджує довкіллю, йде знепилення, йде великі шуми від вібрації станків. Тому прошу розглянути дане питання і в разі необхідності створити комісію, а також звернутися до компетентних органів по доцільності та законності перебування даного підприємства та здійснення його діяльності. До нас також, я не пам'ятаю, тижнів два тому зверталися мешканці, здається, там 60-70 осіб підписалося під даним зверненням. До мене, як до міського голови, зверталися. У нас створена комісія, згідно розпорядження міського голови, яка виїхала на місце з залученням Держспоживслужби, нашої екологічної інспекції, управління житлово-комунального господарства, торгового відділу, інших представників. Було здійснено обстеження даного підприємства, зроблені відповідні висновки, складено відповідний акт, здається, в п'ятницю. Так, Оксана, в п'ятницю минулу. Ми звернулися з відповідним зверненням до Держспоживслужби, до ДСНС на обласному рівні та до екологічної інспекції обласної щодо порушених питань в даному зверненні і щодо висновків, які складені були нашою комісією. Я думаю, будемо чекати наступної інформації. Ми обов'язково вам надамо відповідь. Ну, ми знаємо про цю критичну ситуацію, яка мешканців склалася. Там близько 70 людей вже критично відносяться до роботи цього підприємства, тому відповідні рухи будемо в цьому напрямку робити.